На Закарпатті рятувальники провели показові навчання, під час яких моделювали ситуацію розгерметизації цистерни та витоку із неї вибухонебезпечної речовини. ДСНСники оперативно прибули на місце події, де почали боротися із небезпечними наслідками, адже подібний випадок може призвести до серйозних проблем, якщо станеться у реальному житті. Були задіяні від управління ДСНС України в Закарпатській області 3 пожежні автомобілі, 2 автомобілі було залучено від Центру медицини катастроф, а також від Національної поліції. Під час відпрацювань виявили місце витоку газу, усунення розгерметизації та гасіння умовної пожежі на цистерні та надали допомогу потерпілим. Це ті фахівці, які займаються в обласних державних адміністраціях і в територіальних органах ДСНС напрямку цивільного захисту, а також керівники навчально-методичних центрів ДСНС відповідних областей. Такі заняття стали своєрідним обміном досвіду, оскільки на них завітали гості із 5 областей нашої країни. Як показник були випрацьовані дуже непогано працівниками підприємства цього, ці дії, і безпосередньо щодо ліквідації наслідків, і елементи допомоги постраждалим. І рятувальники, і працівники підприємства в один голос кажуть, дотримуватися правил пожежної безпеки надзвичайно важливо. На таких об'єктах, як наше підприємство, це конче необхідно, тому що це об'єкти першої категорії небезпеки. Ви розумієте, що таке перша категорія? Перша категорія – це де є матеріали або роботи, зміст роботи, зв'язаний із самими небезпечними факторами. Це вибухонебезпечно, вогнище небезпечно. Відповідно, наша територія, це дуже візуально все видно, обмежена знаками попередження, все це яскраво в кольорах видно. Як стверджують працівники ДСНС, такі заходи є для них регулярними і дозволяють покращувати свої професійні навички, моделюючи та відпрацьовуючи різні небезпечні ситуації, із якими інколи доводиться зустрічатися у роботі.